Україна потрапила в п'ятірку країн світу з найвищим рівнем смертності від вибухів мін. Такі цифри надала міжнародна організація інвалідів. У цьому переліку також Афганістан, Сирія, Малі та М'янма. Торік на небезпечних пристроях підірвалися майже 7 тисяч людей в Україні. 325. У доповіді зазначено, що йдеться передусім про мирних жителів, причому більшість яка половина з них діти.